відбувалося складно, але головне, що все вийшло. Секрети ми не розкриваємо. Олеся Поліжаєва – майор служби цивільного захисту, начальниця відділу по роботі з органами влади та агітаційно-пропагандистської роботи. Із майбутнім чоловіком Віктором познайомились під час виконання службових завдань. В один момент до мене підійшла Олеся. Вона була дуже заклопочена, їй потрібно було записати інформацію. Вона використала мій блокнот. І потім, для того, щоб цю інформацію знайти, вона знайшла мене, і ми так почали спілкуватися. І після цього я сказав, що, напевно, ця дівчина буде моєю. Після знайомства стали гарними друзями, розповідає Олеся. Додає, була непохитною, як скеля. А Віктора не влаштовувала френдзона. Мене цей чоловік вразив своєю цілеспрямованістю, своєю наполегливістю, тому що він, він справжній чоловік, як для мене. Він може робити те, що не може інший. Чоловік завжди хоче самого більшого, що за френд-зона. Ні, звичайно, не влаштовувала. Вранці, в День Святого Миколая, рік тому, під своєю подушкою Олеся знайшла солодощі та каблучку. До Нового року залишалось зовсім мало часу. Я чомусь гадала, що він, як справжній чоловік, який любить мене тримати у тонусі, він зробить мені пропозицію на Новий рік, але він зробив раніше. Я запитав, станеш ли ти моєю дружиною. Олеся, як справжня жінка, сказала, я подумаю, потім відповіла так, ми вже рік як одружені. Да, куди діватися, вже там просто була обручка, про яку я мріяла. Капітан служби цивільного захисту, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу організації пожежно-профілактичної роботи, Віктор Поліжаєв у службі 10 років. Зокрема, проводить профілактичну роботу із громадянами та часто працює на надзвичайних ситуаціях. Дружина Олеся говорить, до такого вже звикла. Звичайно, я йому телефоную, питаю. Хвилюється, звичайно. Да, хвилююсь, да, кажу, можу тобі привезти вечерю, може там ще якісь теплі речі привезти до тебе. Але він і своїх справжній чоловік каже, сиди вдома, не треба мені нічого. Якщо мені необхідно чергувати на якомусь об'єкті цілодобово, то Леся до цього відноситься дуже спокійно. І, робота є робота, наче так необхідно. Робота в одній структурі особистим стосункам не заважає, переконані Віктор та Олеся. У нас зовсім різна специфіка роботи, Олеся займається своєю роботою, я займаюся своєю роботою. Ми взагалі ніде не пересікаємося в роботі. Ми працюємо в різних місцях, тому вона взагалі ніяк не впливає на наші стосунки. Разве що увечері, коли ми за вечерю можемо спитати кожного, пораду один одного. Поради або як пройшов твій день і сказати, якщо все погано, давай я тебе заспокою. У шлюбі подружжя Поляжаєвих рік. Завели цуценя, так жартома говорять, тренуються до появи дітлахів та планують майбутнє. Щаслива родина, свій будинок, собака, діти. Саме головне, що в Україні було спокійно і було мирне небо. А все інше. Це до чого? Тут про любов. Це про те, що значить, все буде добре. Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.